Так, добрий день, шановні наші студенти. Значить, сьогодні ми продовжуємо з Оксаною Валентинівною записувати. Для вас розпочинаємо, а для самих себе продовжуємо записувати відео практичних занять, практичних занять для першого курсу, значить, це у нас перший семестр сьогодні, перше практичне заняття. Розпочинаємо, значить, Оксана Валентинівна буде вашим адвокатом, задавати питання, якщо щось буде пояснювати не досить ясно, вона все буде питати у мене, от і цей запис буде. Значить, ну, для оптимізації, щоб менше було записів, значить, я своє відео, ви на мене подивилися, я своє відео прибираю. Значить, давайте ще трошки, можливо, буквально дві хвилинки поговоримо про лекції. Значить, лекції шукати, от файл з лекціями я відкрив. І от сьогодні ми з вами будемо говорити про пункти з 1.1 по 1.6. Навіть так. З 1.1 по 1.6. А що це у нас система лінійних рівнянь малих розмірностей, матриці, їх елементарні перетворення і елементи теорії визначників і способи завдання систем лінійних рівнянь. Так, ну я думаю, теорію вже всі на цей момент, як ви будете переглядати це відео, ви вже подивитесь, тому я до неї буду повертатися, ну, мабуть, не буду повертатися, якщо треба, все буду проговорювати. Ну, якщо, звісно, треба, то буду повертатися і показувати, де воно там, що знаходиться. Так, можна рухатись далі, правильно? Так. Тепер переходимо до файлу з практичними заняттями. І ось у нас практичне заняття номер 1. Зміст для зручності клацаєте по цій назві. Відкривається ось практичне заняття номер 1. Так, єдине, що я не виправив рік, але я його виправлю. У вас в файлах буде рік вже стояти 22-23. Так, структура практичного заняття. Значить, у нас йдуть номери з літерою А, це те, що передбачається, ми маємо зробити в аудиторії, опрацювати. От 6 номерів, в них є приклади. Ідуть номери з літерою Д, це домашнє завдання, домашня робота. Значить, і воно передбачає, що ніхто вам домашню роботу не задає. Тобто не вказує, як в школі, от номери зробити такі-то і такі-то. У вас домашнє завдання фіксоване, ви його робите. Плюс обов'язково дороблюєте в якості домашньої роботи ті задачі за аудиторною, які пропустили в аудиторіях. Це може бути з причини дефіциту часу чи ще з яких-небудь причин. Значить, ті аудиторні роботи, аудиторні завдання, які ви не зробили, ви також маєте їх доробити. Ну і для бажаючих поглибити свої знання, розуміння, можливо, комусь буде скучно, коли хтось захоче просто більше подивитись, то є задачі з плюсиком. Вони не виносяться на обов'язковий розгляд, але для от бажаючих можна розв'язувати ці задачі. Так, по структурі питання є? Немає. Хочу додати, що задачі з плюсиком – це окремо іде завдання, що можна буде отримати додаткові бали. В РСО буде все прописано. Добре. І
Поїхали, значить, і після того, як умови прикладів, значить, ті ж самі умови, і вже з розв'язками задач. Значить, ці розв'язки вони передбачаються для дистанційного навчання. Тобто, якщо раптово нам пощастить, і ми будемо навчатися очно, то звісно, ми всі ці задачі будемо робити на дошці, дивлячись на те, що вони у нас там розв'язані. Вони тут розв'язані певним чином дещо схематично, і частина кроків або частина тих дій, які повторюються, вони тут пропущені. Наприклад, написані лише відповідь. Ми починаємо задача 1-1 аудиторна, значить у нас 6 прикладів. В цій починаємо, значить, умова, користуючись формулами Крамера, розв'язати системи лінійних рівнянь. Значить, приклад А. Ось він, приклад А. Значить, і перше, що ми робимо, це по пункту 1.6 запишемо систему лінійних рівнянь у вигляді розширеної матриці. Тобто це означає, що, значить, чому ми пишемо у вигляді розширеної матриці? Для того, щоб процес був трошки швидше. Ми не пишемо змінні x, y, ми не пишемо знак дорівнює, ми не пишемо знаки плюси, якщо вони зустрічаються. Да? Значить, і ми можемо за системою лінійних рівнянь, записаною в такому вигляді, однозначно відтворити, записати такий вигляд розширеної матриці. Навпаки, якщо у вас є вигляд розширеної матриці, ми однозначно можемо відтворити ось такий вигляд, звичайний, до якого ми звикли у вигляді системи. Значить, таким чином ми записали умову у вигляді розширеної матриці, значить 3 мінус 5, 4, 1 – це коефіцієнти біля невідомих, 4 – 13, 4 – оце і оце 13, значить це вільні члени. Значить, складаємо визначник, у нас система 2 на 2, да? Значить два лінійних рівняння з двома невідомими. Складаємо визначник цієї системи, який складається з коефіцієнтів біля невідомих, да, оці, що, як ми бачимо, 3 мінус 5, 4, 1. І обчислюємо визначник добуток елементів по головній діагоналі. Головна діагональка – це 3 і 1. Мінус добуток елементів по побічній діагоналі. Побічна діагональ – це 4 і мінус 5. Ці елементи складають побічну діагональ. Значить, 3 на 1 мінус, мінус 5 на 4. Обчислюємо, це дорівнює 23. 23 відмінно від 0. Значить, за теорією ми робимо висновок, що система лінійних рівнянь має розв'язок, того ж єдиний. Значить, ці всі речі, якщо ну, не прописувати, то проговорювати їх треба обов'язково. Тепер далі. Шукаємо визначник дельта х. Він складається яким чином? Стовпчик коефіцієнтів біля змінної х. Значить, це 3 і 4. Ось перший стовпчик, так? Ось 3 і 4, да, ось він 3 і 4, замінюється стовпчиком вільних членів 4 і 13. Тобто 4 і 13 – це замість стовпчика зі змінною х, а другий стовпчик залишається без змін. Якщо у нас був би визначник третього порядку, ми сьогодні на нього також будемо дивитися, то два стовпчики залишаються без змін. Ми замінюємо лише оцей стовпчик, який тут позначено. Значить, розкриваємо визначник, так як я і казав, ми тут вже дія повторюється така сама, тому тут лише відповідь. Тобто добуток елементів по головній діагоналі 4 на 1 мінус добуток елементів по побічній діагоналі мінус 13 помножити на мінус 5. Ну 13 на 5 це у нас буде 65, мінус на мінус дасть плюс. Наші 65 і плюс 4 це ми отримаємо 69. Тобто все просто. Далі, дельта Y, так само, значить, стовпчик коефіцієнтів біля змінної Y, тобто другий стовпчик, ось мінус 5 і 1, замінюємо стовпчиком вільних членів 4 і 13. А всі решта стовпчики, він 1, це перший, залишається без змін.
Наше так само розкриваємо визначник 3 на 13 – це 39, мінус 4 на 4 – мінус 16. Да? 39 мінус 16 – це якраз і дорівнює 23. Так. З цього приводу питань немає, так? Нема. Да. Значить, і за формулами Крамера для змінної х, значить, це ми маємо дельта х поділити на дельта, підставляємо 69 на 23, отримуємо 3. Значить, і для ігрека це дельта ігрек ми маємо поділити на дельта, 23 поділити на 23, отримуємо 1. Значить, можна зробити перевірку усну, підставити в цю систему 3 і 1, так? Значить, 3 на 3 – це буде 9, мінус 5 на 1 – це буде 5. Так? 9 мінус 5 дорівнює точнісінько 4. І тут 4 на 3 – 12, плюс 1 якраз точнісінько дорівнює 13. Тобто все ми зробили правильно, все розв'язали так, як потрібно. Якщо є питання, задавайте. Якщо питань нема, то рухаємось далі. Ну, принаймні, якщо у вас складання залишається, ви їх задасте на консультації. Да, на консультації або на онлайн-зустрічі, яка у нас відбудеться, тому що ми це записуємо для дистанційного навчання. Да? У нас онлайн-зустріч буде. І так, приклад Б. Так само, значить, це легко і просто записуємо ось наша система. Ось вона, наша система. Записуємо і у вигляді розширеної матриці. Далі складаємо визначник ось коефіцієнтів біля невідомих. Ось ці наші коефіцієнти, ось перший рядок і ось другий рядок. Да? Ось ці коефіцієнти. Значить, вочевидь, визначник ми вже навчилися розкривати. Косинус на косинус – косинус квадрат, мінус синус альфа на мінус синус альфа буде плюс синус квадрат альфа, значить це тригонометрична одиниця, знову ж таки відмінна від нуля, отже система має розв'язок і до того ж єдина. Шукаємо дельта х, так само стовпчик коефіцієнтів біля змінної х замінюємо стовпчиком вільних членів, це косинус бета, синус бета. І дельта y так само замінюємо стовпчик коефіцієнтів біля змінної y мінус синус альфа, косинус альфа на косинус бета, синус бета. Значить, що розкриваємо визначник, отримуємо оці співвідношення, підставляємо формулу Крамера і отримуємо відповідь. Так, з цього приводу є питання? Ні, немає. Немає, добре. Приклад C. Значить, ось у нас приклад С, ось ця система, так само записуємо у вигляді розширеної матриці, це у нас система вже виходить 3 на 3. Система трьох лінійних рівнянь з трьома невідомими. Значить, так само складаємо визначник вже третього порядку, ось він, з коефіцієнтів біля невідомих, і обчислюємо його. Перший спосіб – це за формулою Сарріса, да, або правило зірки, або ще якось його називають. Значить, у нас головна діагональ – це 2, 7, 2. Оці три елементи утворюють головну діагональ. Тепер ось беремо їх добуток 2, 7, 2. І добуток елементів по діагоналях, паралельних до головної. Значить, ці діагоналі утворюють 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, значить, і знаком плюс, і ще паралельно до неї, значить, 5, 3, 2. Оці два елементи, 3, 2, вони паралельні до цієї головної діагоналі. Да, тут 3, 4 паралельні, і доповнюємо третім елементом. І побічна діагональ 1, 7, 5. Да? Значить, вона береться добуток елементів із знаком мінус. І ще діагоналі паралельні до побічної. Значить, ось знову ж таки паралельно 4. Ось ця четвірочка, ось ця двієчка. І оця двійка доповнює. Да? І трійка, трійка,
І оця двійка доповнює ці дві трійки до паралельної. Да? Так, є питання з цього приводу? Немає. Значить, щось ми склали, тут має бути 6 доданків. Обчислили, порахували, отримали одиниця. Одиниця відмінна від нуля, отже система має розв'язок і до того ж єдиний. Тепер обчислюємо визначники дельта x, дельта y і дельта z. Значить, дельта x – стовпчик коефіцієнтів біля змінної x, тобто цей стовпчик 2, 3, 1, замінюємо стовпчиком вільних членів. 10, 3, 3. Ось він. Цей визначник, який у нас отримався. І другий спосіб, який, можливо, комусь сподобається, знадобиться для визначника третього порядку. Значить, ці всі способи, вони лише для цього третього порядку, це шляхом дописування перших двох стовпчиків. Тобто ми, ось у нас є визначник, той, який був, да, ми дописуємо ще перші два стовпчики. І тут я включу коментар і покажу. Значить, дивіться, тут взагалі стає все легко і просто. Оце у нас головна діагональ 10, 7, 2, да? А тепер де паралельна до неї? 3, 4, 3. Да? Ось 3, 4, 3. Ось паралельна. І ще де паралельна? 5, 3, 2. Ось вони 10, 7, 2, 3, 4, 3 і 5, 3, 2. Вони йдуть із знаком плюс. Так. Тепер побічна діагональ де? 3, 7, 5. Паралельна до неї де? 2, 4, 10, 2, 3, 3. Да? Значить, 3, 7, 5 із знаком мінус. Тобто ми перед цим добутком ставимо знак мінус. І там також із знаком мінус. 2, 4, 10. Ось вона. Да? І 2, 3, 3. Так. Значить, всі начебто записали, да. Піднімаємо. Кому як зручно, то так і використовує. Кому зручно, може одразу за правилом зірочки розписувати. Кому зручно, через дописування перших двох стовпчиків, робиться так. Значить, звертаю вашу увагу, що для визначника четвертого порядку цей метод дописування двох стовпчиків, він не працює. Угу. Що не треба... Тільки для третього. Лише для третього, так. Да. Я ж хочу сказати, що це працює лише для другого порядку, це добуток елементів по головній діагоналі мінус добуток елементів по побічній, а для третього порядку це добуток елементів по головній діагоналі плюс добуток елементів на паралельних діагоналях до головної мінус побічна і паралельні до неї. Для четвертого так вже не працює. Там інші методи, які ми будемо розглядати. Які ми ще будемо розглядати. Так, з цього приводу є питання ще? Немає. Немає. Так, тепер приклад Д. Приклад Д. Значить, ну тут, скажімо так, що тут, як це правильно сказати, в чому подвох? Якщо ми дивимося на цю систему, то дуже хочеться сказати, що це система яка? 3 на 2. Дуже хочеться сказати, що це система 3 на 2. Да? Трьох лінійних рівнянь з ума не від... Да? От, ну, часто студенти. Ну, але тут вже зрозуміло, що тут... Ще-ще? Так, так, кажіть. Але насправді це система 3 на 3, да? Тому що у нас три змінних. X, Y і Z. Оце той, скажімо, подвох, який тут треба враховувати. Значить, тому вона у вигляді розширеної матриці запишеться саме ось таким чином. Тобто там немає змінної Z, там немає змінної Y і там немає змінної X. Значить, біля них стоять коефіцієнти нулі. Якщо змінної немає, то там стоїть коефіцієнт нуль.
Далі це те ж саме. Значить, складаємо значник дельта, він відмінний від нуля, отже система має розв'язок і до того ж єдиний. Далі складаємо значник дельта х, перший стовпчик замінили на стовпчик вільних членів, да, решта залишається без змін. Дельта у – це другий стовпчик замінили на стовпчик вільних членів, да, ось стовпчик вільних членів, решта без змін. Дельта z – це третій стовпчик замінили на стовпчик вільних членів, решта стовпчики без змін. Так. Обчислюємо за формулами Крамера, обчислюємо, маємо відповідь. Ну, можна перевірити, що все збігається, що все сходиться і все так, як. Так, з цього приводу є питання? Нема. Немає. Повертаємось знову, давайте, сюди до умови. Значить, тут у нас от, приклад є, це система у нас уже 2 на 3. Двох лінійних рівнянь, але з трьома невідомими. Значить, що ми можемо зробити? Так, як сказано в теорії, цю систему можна звести до системи 2 на 2 шляхом перенесення однієї змінних в праву частину. Тобто, якщо ми будемо розглядати одну зі змінних як параметр. Значить, ну і здається, ми там робили, да, ми третю зміну z ось перенесли в праву частину і записали її як систему 2 на 2. І ось змінна z стоїть в правій частині як параметр. Причому на оцей запис ми дивимося як на одне число, да? Як на один елемент. Як на вільний елемент. Так, да, як на вільний член. Як на вільний так. член. Значить, ну, ще звертаю вашу увагу, що такі приклади розв'язані ще в лекціях приклади. Тобто, якщо комусь буде незрозуміло тут, то в лекціях є приклади оці розв'язані, я маю на увазі в електронному конспекті. І можна буде ще там подивитися або задати питання. Отже, і це також 3 плюс z, це окремий елемент. Наше складаємо значник дельта з коефіцієнтів біля змінних x і y. Обчислюємо дорівнює 7 відмінне від нуля. І, ну, насправді тут, скажімо так, за аналізом хочеться сказати, що система має розв'язок і до того ж єдиний. Але цей розв'язок буде єдиний при кожному фіксованому z. А оскільки z у нас може бути насправді будь-яким це параметр, то і розв'язків насправді буде безліч, які будуть залежати від z. Да? Ну і от коли шукаємо дельта х, значить стовпчик коефіцієнтів біля змінної х, це 3 і 2, замінюємо на стовпчик вільних членів. 11 мінус 4z і 3 плюс z. Ось отримали дельта х як лінійна функція від z, 17 мінус 2z, да? І дельта y, перший стовпчик залишається без змін, 3, 2, 3, 2, а другий стовпчик замінюється на стовпчик вільних членів, 11 мінус 4z і 3 плюс z. Аж так само розкрили і отримали ось, що ми отримали. І тепер так само за формулами Крамера, x це треба дельта x поділити на дельта. І y, дельта y поділити на дельта, ось отримали. Значить, і відповідь. Як ми записуємо відповідь в цьому випадку? Значить, х у нас записали, ось, y записали, і обов'язково ми вказуємо, що z належить до r. Тобто на z у нас ніяких обмежень немає. z може бути будь-яким дійсним числом. Тобто ми самі ставимо умову, до чого відноситься z, так? Да. Ми обов'язково вказуємо, що z може бути будь-яким, тому що ми його переносили в праву частину на правах того, що z – це параметр. А на параметр ніяких обмежень немає. Ми накладаємо так. Да. З цього передаю. Обов'язково, да, питання. Обов'язково записувати x і y у такому вигляді. Ну, я хочу просто зауважити, що там в нас сімка іде, ну, тобто вона така велика дробь і
Треба визначити, який саме коефіцієнт стоїть перед Z. Це обов'язково так робити, так? Тобто у нас має бути вільний, вільний Вільний член член? мінус коефіцієнт на z. Так. Ну, звісно, Ну так краще буде оперувати цим так значенням, воно краще виразом, виглядає, воно алгоритми привчає. складати і взагалі там на програмуванні і так далі. Да, воно Тобто привчає до це певної зберіг. дисципліни, тому краще Так, все ж таки, щоб було таким чином. да. З Добре, цим дякую. можна рухатись Так. далі. Так, ну і значить, приклад F так само переносимо Z, але тут ми бачимо, що якщо ми складаємо визначник оцієї системи, то він виявляється дорівнює нулю. Значить, для системи, у якої визначник дорівнює нулю, аналіз який? Що система або не має розв'язків, або має їх безліч. Правильно? Так. Причому вона буде не мати розв'язки, коли хоча б один з визначників дельта Х або дельта Y будуть відмінні від нуля. Вона тоді не буде мати розв'язків. Правильно? Так. А нам треба, ми хочемо, щоб знайти розв'язки, да? Тобто нам треба, щоб ці розв'язки були. Значить, оскільки дельта дорівнює нулю, то для того, щоб система лінійних рівнянь мала розв'язок, необхідно, щоб і оці дельта Х і дельта Y також дорівнювали нулю. Бо якщо хоча б одна з них буде відмінна від нуля, то тоді система розв'язків не буде мати. Так. От. Значить, дивимося, за якої умови дельта Х дорівнює дельта Y дорівнює нулю. Значить, це ми бачимо, що 1 плюс Z, ну, по факту дорівнює нулю. Тому що 1 плюс Z дорівнює нулю, або мінус 1 мінус Z дорівнює нулю. Тобто Z дорівнює мінус одиниці. Значить, і це означає, що знову ж таки за теорією, тоді у нас рядки стають пропорційними, і один з рядків, наприклад, одне з рівняння стають пропорційними, одне з рівнянь, наприклад, друге, ми можемо відкинути. Отже, наша умова z дорівнює мінус одиниці, і ми можемо відкинути друге рівняння. Тоді ми отримуємо, після того, як підставили, що 4x плюс 4y дорівнює 8. Ця система це є система 1 на 2, тобто система одного лінійного рівняння з двома невідомими. Її розв'язком є, знову ж таки, за теорією, так як ми робили, одну змінну х виражаємо через іншу, це буде х дорівнює 2 мінус y. Y розглядаємо як параметр, переносимо в праву сторону, да? І оскільки Y параметр, то він може набувати довільних значень. А Х залишається дорівнює 2 мінус Y. І оце ми розв'язали ось цю систему. Але ця система лише при умові, що Z дорівнює мінус одиниці. Отже, загальний розв'язок нашої системи, він виглядає ось таким чином. Х дорівнює 2 мінус Y, Z дорівнює мінус одиниці, а Y належить R. Тобто Y вільна невідома. Тобто, коли ми пишемо, що Y належить множині R, то Y це вільна невідома. Так, які є питання з цього приводу? Оксана Валентинівна, ви там з нами чи ви поки? Ой, я кажу, у мене виключено. Вибачте, так. Зрозуміло, але як краще казати, от Y це вільна невідома. Ну, ми зараз Y вільна невідома, так. Y вільна невідома. намагаємося, щоб однаково казали. Чи належить до дійсних чисел, чи ну як краще казати? Ну, тут дивлячись, як насправді, якщо ми це питання
воно певним чином передбачає зараз, от наразі це відповідь буде складною. Чому? Тому що це ми розглядаємо системи лінійних рівнянь над полем дійсних чисел. Якщо ми їх будемо розглядати над іншим полем, то там буде інше поле, наприклад, поле комплексних чисел. Оце от забігаючи наперед, я використав такий термін як поле. Ми його будемо розглядати, але трошки пізніше. То просто ми говоримо, що Y – це вільна зміна. Я думаю, що там усі ці міркування стануть однозначними і ніхто плутатись не буде. От поки говоримо, що Y – вільна зміна, тому що вона набуває довільного значення. Тому що набуває довільного значення. Зрозуміло, далі. Все тоді. Значить, з прикладом 1.1 закінчили, переходимо далі до прикладу 1.2. Точніше, це до номеру 1.2, да? Значить, тут Так. також 4 приклади. Значить, і тут треба дослідити на сумісність та визначеність. Знову ж таки, це в лекціях є. Значить, починається все з простого рівняння 1 на 1. Тобто одне рівняння з однією невідомою і той аналіз, який там був проведений. Да? Значить, якщо у нас коефіцієнт, який стоїть біля змінної x, він відмінний від нуля, а він коли буде відмінний від нуля? Коли а не дорівнює b. То тоді x дорівнює, це треба просто вільний член поділити на цей коефіцієнт, і ось ми отримали відповідь. Так? Якщо а мінус b все ж таки дорівнює нулю, а b мінус c не дорівнює нулю. А що означає, що b мінус c не дорівнює? A мінус b дорівнює нулю, це a дорівнює b, b мінус c не дорівнює нулю. Це означає, що b не дорівнює c. То в цьому випадку ми отримуємо рівняння якого типу? Зараз спробую зобразити. Це буде рівняння типу 0x дорівнює на b мінус c. Да? І от тоді, яке в свою чергу не дорівнює нулю, да? b мінус c не дорівнює нулю. Тому x тут не може бути жодним дійсним числом. Чому? Тому що при множенні на нуль ми отримуємо завжди нуль, а тут у нас b мінус c не дорівнює нулю. Значить, в цьому випадку ми отримуємо, що у нас x належить порожній множині. І врешті-решт, якщо у нас третій випадок, якщо x належить до, точніше, якщо a мінус b дорівнює нулю і b мінус c дорівнює нулю, тобто ось має місце ця умова, то ми отримуємо яке рівняння? 0 на x дорівнює нулю. І зрозуміло, що тут будь-який дійсний x підходить. Тому тут відповідь буде ось така. Ну, випадок, де А дорівнює С і Б дорівнює С, ми не беремо. А дорівнює c, а b не дорівнює c. Ну, якщо а давайте запишемо. Якщо а Ну, дорівнює я c, до чого а питаю, b не що дорівнює усі c, то це означає, так. що а не дорівнює b. Це перший випадок. Система має єдиний розв'язок. Це якраз оцей випадок. Що а не дорівнює b. Так, ну, я зрозуміла. Мені важливо, як це записувати. Тобто, як вони повинні записувати. Записувати, Треба розбирати усі випадки. Записувати, тобто да, я про це розпочинається з кажу. теорією. Ваш коефіцієнт, тобто ми можемо записати це рівняння у вигляді AX, наприклад, дорівнює B. Перший випадок теорії який? А не дорівнює нулю. Другий випадок А дорівнює нулю, B не дорівнює нулю. І третій випадок А дорівнює нулю, B дорівнює нулю. От ви складаєте, значить, якщо а не дорівнює нулю, то має єдиний розв'язок, а це буде а не дорівнює нулю, коли а не дорівнює b. Да? Тобто от просто по теорії, як там написано, от три випадки ви розглядаєте. Зрозуміло. Тобто тільки три випадки Так, рекомендую. так, Так. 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 Ясно. Далі. Значить, так само
Ми працюємо, коли приклад Б, значить тут, ну, скажімо так, трошки складніше, тому що, але принципово все так само. Значить, або синус альфа не дорівнює нулю, да? Коли синус альфа не дорівнює нулю, коли альфа не дорівнює пі ен, тоді синус альфа не дорівнює нулю. Коли синус альфа дорівнює нулю, а одиниця плюс косинус альфа не дорівнює нулю, це лише ось при цих альфа. І тоді має порожню множину розв'язків. І коли вони обидва рівні нулю, тобто все просто ґрунтується на теорії, що ви розглядаєте три випадки. Зрозуміло. Так, можна рухатись далі? Да. Так, ну от система С і система Д, да, значить, ми повертаємось до них. Тут же, скажімо трошки, система С, ось ми записали у вигляді розширеної матриці. Складаємо визначник дельта Х і визначник дельта Y. Знайшли, розкрили і тепер далі аналізуємо. А в якому випадку дельта не дорівнює нулю? Коли А дорівнює плюс-мінус 6, да? Значить, якщо А не дорівнює плюс-мінус 6, то тоді система має розв'язок і до того ж є дельта. Єдине. Правильно? І ми його шукаємо яким чином? Х дорівнює дельта Х поділити на дельта, тобто 2А мінус 12 ділимо на А квадрат мінус 36 і отримуємо Х дорівнює ось цьому. А Y дорівнює дельта Y поділити на дельта. І так само наші 3а мінус 18 поділити на а квадрат мінус 36, ми отримаємо, що y дорівнює 3 на а плюс 6. Оце за умови, що а не дорівнює плюс-мінус 6. Так. Тепер далі. Якщо а дорівнює 6, ну от, наприклад, як ми маємо міркувати, якщо а дорівнює 6, тоді просто підставляємо дельта дорівнює чому? Нулю. Дельта Х дорівнює, якщо А дорівнює 6, нулю. І дельта Y, підставляємо, А дорівнює 6, також дорівнює нулю. Да? Тобто в цьому Так. випадку що означає? Що рівняння є пропорційними. Правильно? Так. Одне з рівнянь можна викреслити. Тоді ми отримуємо, яке рівняння буде? А дорівнює чому? 6, значить, це буде 6х плюс 4y дорівнює 2. Так, отримали систему 1 на 2, одне рівняння, 2 невідомих. Звідси виражаємо х дорівнює чому? Значить, 1 третя мінус 2 третіх y. А y перенесли в праву частину, значить, вона може бути довільна. Значить, ось ми отримали ось цей розв'язок, який є. І випадок, якщо можу змінити колір, щоб було зрозуміло, випадок, якщо А дорівнює мінус 6, тоді дельта дорівнює чому? Нулю. Дельта Х дорівнює, якщо мінус 6, чому там буде дорівнювати? Мінус 24, да? І дельта Y, ну насправді цього вже достатньо. І дельта Y буде дорівнювати мінус 36, да? Мінус 18, мінус 18, мінус 36. Значить, якщо хоча б один з дельта відмінний від нуля, то система розв'язків немає. Постанна жена. Так. Далі. То це зрозуміло, да? Так. І приклад Д. Значить, ну, я думаю, що тут має бути також все зрозуміло. Значить, ми шукаємо дельта, дельта Х, дельта Y, дельта Z. Значить, і дивимося, нас цікавить той випадок, коли у нас усі дельта дорівнюють нулю. Це відбувається при А дорівнює 3 і при Б дорівнює 5. Якщо ми всі дельта прирівняємо до нуля, то ми отримаємо А дорівнює 3, Б дорівнює 5. Тоді ми можемо
Наприклад, перше рівняння прибрати, перше рівняння викреслити. У нас залишається ось два рівняння. І ми отримали систему 2 на 3. Причому вона як система 2 на 3 вже майже розв'язана, тому що от у нас стоїть то трійка, то двійка, тобто за базисні змінні. Ми можемо взяти першу і другу зміну, а третю зміну z за вільну. І ми отримали ось цей випадок, ось ця відповідь. Наше дивимося, якщо добуток А, дивіться, коли у нас дельта не дорівнює нулю, коли добуток А на Б не дорівнює 15. Тоді у нас система має розв'язок, і до того ж єдиний, і ось цей розв'язок відображено ось. Ось цей розв'язок, якщо дельта не дорівнює нулю. Значить, він єдиний, і ось він. Якщо дельта дорівнює нулю і всі решта дельта рівні нулю, то це відбувається лише коли А дорівнює 3 і Б дорівнює 5, тоді це буде ось багато розв'язків, да, безліч розв'язків, тому що Z в цьому випадку набуває довільного значення. Якщо А добуток А на Б дорівнює 15, але А не дорівнює 3 і Б не дорівнює 5, то тоді у нас немає. Да? Чому? Тому що дельта буде дорівнювати нулю, а одне з дельта X, Y або Z, точніше вони усі одночасно не будуть рівні нулю. Буде порожня множина. Зрозуміло. Можна рухати. Тобто, точно так же, да, тестуємо, да, рухаємося далі. Так, все так само можна дивитися. Так, далі. Наступна задача 1.3. Використовуючи лише випадок А – елементарні перетворення над рядками, випадок Б – елементарні перетворення над стовпчиками, випадок С – елементарні перетворення над рядками і елементарні перетворення над стовпчиками, зробити в матриці А якомога більшу кількість нулів, а після цього, не зменшуючи кількість нулів, якомога більшу кількість одиниць, якщо задана матриця А. Значить, тут ми спочатку розглядаємо випадок А, коли ми можемо використовувати елементарні перетворення над рядками. Значить, нагадую, що елементарних перетворень у нас усього три. Вони називаються просто перше, друге і третє. Значить, перше елементарне перетворення над рядками – це поміняти місцями два рядки. Друге елементарне перетворення над рядками – це помножити деякий рядок на число відмінне від нуля. І третє елементарне перетворення – додати до якого-небудь рядка інший рядок, помножений на довільне число. Ось це ті перетворення, з якими ми працюємо. Якщо це елементарні перетворення над стовпчиками, то відповідно все те ж саме, тільки слово рядок замінюється на слово стовпчик. А все решта залишається без змін. І так, ще раз читаємо умову задачі. Зробити в матриці А якомога більшу кількість нулів. І ось наша матриця записана. Да? Значить, тепер давайте думати, аналізувати. Перше елементарне перетворення – це ми використовуємо лише елементарні перетворення над рядками. Значить, перше елементарне перетворення – поміняти рядки місцями. От якщо тут немає нулів, то як би ми рядки місцями не міняли, нулі не з'являться. І якщо вони там є, то їх все одно більше також не з'явиться. Як вони були, так вони і будуть. Вони будуть просто мінятися місцями від першого елементарного перетворення. Правильно? Так, так. От. Значить, перше елементарне перетворення нам у створенні нулів не допоможе. Чи допоможе нам друге елементарне перетворення? Воно могло би нам допомогти, якби можна було множити на число, яке рівне нулю. А у нас друге елементарне перетворення, рядок можна помножити на число, але з оговоркою, що це має бути число відмінне від нуля.
Значить, якщо ми множимо на число відмінне від нуля, то не нуль продовжує бути не нулем, а нуль також продовжує бути нулем. Тобто кількість нулів не змінюється. Значить, друге елементарне перетворення нам також у допомозі не стане. І залишається лише третє елементарне перетворення, яке полягає в тому, що ми маємо додати до якого-небудь рядка інший рядок, помножений на будь-яке дійсне число. І ось цим ми якраз користуємося. От якщо, скажімо так, нам пощастило, що на місці 1,1 стоїть одиниця, і ми можемо легко вгадати число, на яке треба домножити перший рядок, щоб на місці 4, щоб на місці 1,2 отримати 0. Це число мінус 4, протилежне до цієї четвірки. Да? Значить, ми множимо перший рядок на мінус 4, додаємо до другого, і щоб отримати 0 ось на місці п'ятірки, ми маємо перший рядок помножити на мінус 5 і також додати до третього рядка. Значить, яким чином ми робимо? Одиниця множимо на мінус 4, або може краще так. Мінус 4 множимо на 1, це буде мінус 4, плюс 4, отримали 0. Ось він, 0 з'явився. Да? Мінус 4 множимо на 2, це буде мінус 8. І ще мінус 1, отримали мінус 9. Мінус 4 множимо на скільки? На 3, це буде мінус 12. І додаємо до 2, це буде мінус 10. Перший рядок залишається без змін. Так само і перший рядок множимо на мінус 5. Це додаємо до третього рядка, маємо що? Мінус 5 на 1, мінус 5 плюс 5, отримали 0. Мінус 5 на оцю двійку, це мінус 10, додати сюди, це буде мінус 9. І мінус 5 на 3, це буде мінус 15, додати 5, це буде мінус 10. Отже, ми зробили 2 нулі. Вже добре, вже щось можемо зробити. Да? Питання таке, чи можемо ми ще зробити нулі? Можемо. Ми поміщаємо, що третій рядок такий же самий, як і другий. Значить, ми можемо другий рядок помножити на мінус 1, додати до третього. Да, от про що я ще хотів сказати, наголосити. Алгебра – наука позитивна. Ми лише додаємо і множимо. Віднімають і ділять, то політики. Віднімають у народу і ділять між собою. А от ми завжди, тобто мається на увазі що? Що ми ніколи не намагаємось не казати, що ми від третього рядка віднімаємо другий. Ми так не говоримо. Ми це можемо сказати, так би мовити, просто речі, але це має виглядати формально так. Ми другий рядок множимо на мінус один і додаємо до третього. Значить, таким чином ми ось тут отримуємо нулі. Так, і ще ми можемо що зробити? Отримати нуль ось на цьому місці, двійки. Да? Значить, другий рядок множимо на 2 дев'ятих і додаємо сюди. Тепер ще звертаю вашу увагу, чому ми почали працювати з другим рядком. Тому що з першим вже працювати немає сенсу. Чому? Якщо ми захочемо зробити нулі під двійку, наприклад, на місці мінус 9, от замість мінус 9 на місці 2,2 під двійку, то ми втратимо цей нуль. Тобто роблячи один нуль, ми втратимо інший. Тобто по факту кількість нулів не зміниться. Тому вже з першим рядком працювати безполезно, ми більше нулів тут з нього не вижмемо. Ми можемо вижити, коли от будемо працювати з другим рядком. І от після цих елементарних перетворень, які позначені, ми отримаємо ось таку матрицю. Ну і питання таке, чи можемо ми ще отримати тут нулі? Відповідь – ні. Перше і друге елементарне як ми вже казали, воно кількість нулів не змінює. А третє елементарне перетворення, якщо ви захочете щось зробити, у вас просто будуть нулі перестрибувати по матриці, але їх кількість не зміниться. Ну, в кращому випадку не зміниться, я би сказав так. Вона може тільки зменшитись, але збільшитись вона не збільшиться. І от таким простим
перебором ми можемо з'ясувати, що от на цьому перша частина нашого завдання, вона полягала зробити в матриці А якомога більшу кількість нулів, ми завершили. Тобто ось воно завершується ось цією матрицею. Тепер переходимо до другого, до другої частини. А після цього, не зменшуючи кількість нулів, якомога більшу кількість одиниць. Тобто тепер ми маємо зробити ті елементи, які у нас не нульові, щоб там було якомога більше одиниць. І нам ось щастить, вже одна одиничка є. Тепер, знову ж таки, починаємо думати, чи допоможе нам зробити одиниці перше елементарне перетворення. Воно що робить? Воно міняє місцями два рядки. Якщо ми міняємо, то елементи не змінюються. Да? Якщо це була одиниця, то це і буде одиниця. Якщо це була не одиниця, то вона продовжує бути не одиницею. Тепер, третє елементарне перетворення. Ну, давайте так, почнемо. Третє елементарне перетворення. Оксана Валентинівна, чутно мене? Бо я щось... Ви пропали кудись взагалі? Ну, там недовго було. Ага, я просто дивлю, на другому, що... На другому перетворенні, висновки на другому перетворенні. У нас тривога просто була, може, щось. Угу. Значить, друге елементарне перетворення поки пропустимо. Чи допоможе нам третє елементарне перетворення? Це ми маємо щось кудись додати, да, який-небудь рядок додати до іншого. Так от дивимося, що додавання третього рядка нам кількість, нулі, кількість одиниць не збільшить, не зменшить, а додавання першого, другого, воно тільки зменшить кількість нулів, а нам сказано не зменшуючи кількість нулів. Да? Значить, третє елементарне перетворення не допоможе. Отже, залишається лише друге елементарне перетворення і, наприклад, ми можемо що зробити? Взяти другий рядок, помножити на мінус 1 дев'яту, щоб на місці мінус 9 отримати одиницю. Ось ми отримали. Правильно? Чи можемо ми ще збільшити кількість одиниць? Відповідь – не можемо. Оксана Валентинівна, вибачте, ще чутно чи не чутно, бо щось тиша. Тиша, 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 вона мене лякає. Оксана Валентинівна. Оксана Валентинівна. Давайте. Так, це у нас була технічна трошки замінка. Так, і ми зупинились на тому, що ми хочемо зробити ще більшу кількість одиниць. Чи можемо ми це зробити? Відповідь – ні. Чому? Тому що у нас для збільшення кількості одиниць підходить лише друге елементарне перетворення, да, множення на якийсь коефіцієнт. Але він нам не знадобиться. Якщо, наприклад, захочу зробити ось тут одиницю, я буду змушений помножити на 9 сьомих, і тут я зроблю одиницю, але одиниця зникне на цьому місці. Угу. Правильно? Значить, у нас буде лише дві одиниці, от які стоять ось на цій головній діагональці. Оце те, що ми маємо, скажімо так, зрозуміти, тому що це елемент тих дій, які ми будемо робити пізніше. Отже, приклад А повністю розв'язаний. Так. Тепер приклад Б. Залишається на самостійне опрацювання все те ж саме, тільки не над рядками, а над стовпчиками. Ви так само маєте отримати, що буде 5 нулів і 2 одиниці.
Так, і залишається приклад С. Ми можемо використовувати не лише елементарні перетворення над рядками, а й елементарні перетворення над стовпчиками. Значить, що ми робимо в прикладі С? Ми беремо матрицю А і, використовуючи приклад А, отримуємо те, що ми отримали до цього. Да? Ось. Зробили максимальну кількість нулів. А тепер що ми можемо ще зробити? А тепер ми можемо ще зробити нулі, використовуючи елементарні перетворення над стовпчиками. Да? Значить, візьмемо перший стовпчик, помножимо на мінус 7 дев'ятих і додамо до третього стовпчика, отримуємо тут 0. І другий стовпчик помножимо на мінус 10 дев'ятих, додаємо до третього стовпчика, отримуємо тут 0. Отже, таким чином, якщо ми використаємо і елементарні перетворення над рядками, і елементарні перетворення над стовпчиками, ми отримуємо ось таку матрицю. В ній максимальна кількість нулів, і все, що не нулі, то одиниці. Ось. Так, є питання з цього приводу? Нема. Немає. Добре, значить, тоді переходимо далі. Пункт, задача 1.4, не розкриваючи визначників, довести рівності. Значить, це завдання розраховано на те, що ми знаємо, як елементарні перетворення впливають на визначник. Наш властивості визначників, це, здається, якраз пункт 1.5 в лекціях. Як елементарні перетворення впливають на визначники? Так, перше елементарне перетворення, неважливо чи над рядками, чи над стовпчиками, воно змінює знак. Да? Якщо ми поміняємо місцями два рядки або два стовпчики, визначник змінить знак на протилежний. Друге елементарне перетворення, якщо ми деякий рядок помножимо на лямбда, то і визначник збільшується в лямбда разів. І врешті-решт третє елементарне перетворення, найулюбленіше перетворення, мабуть, всіх математиків, і студентів і викладачів, це воно ніяк не впливає на визначник. Тобто, якщо ми виконуємо третє елементарне перетворення, то визначник від цього не зміниться. Визначник від цього не зміниться. І так. Значить, нам треба довести рівності. От починаємо з пункту А. Нас три визначника, вони рівні між собою і рівні також нулю. Значить, доводити будемо по черзі. Спочатку покажемо, що перший дорівнює другому, потім покажемо, що другий дорівнює третьому, і потім покажемо, що третій у нас рівний нулю. Можна, звісно, в іншій послідовності це робити, але ми зробимо ось так. І так, дивимося на перші два визначники. Ось вони у нас, ось вони ці два визначники. Питання, які ми маємо собі поставити, от є, скажімо так, набір питань, які ви собі ставите, на них шукаєте відповідь. Якщо ви навчитеся задавати ці питання собі, ставити ці питання і на них відповідати, то половина, скажімо так, матеріалу математики вам буде зрозуміло. Коли ви бачите, значить, одне з таких питань, коли ви бачите два об'єкти, що між ними спільного, що між ними різного? І так, давайте дивитися. Ось у нас це перший об'єкт, перший визначник, і ось у нас другий визначник. Що у них спільного? Почнемо з самих таких невероятних це. Ну, по-перше, це визначник, і це визначник. Спільне, спільне. Що у них ще спільне? Наприклад, вони визначники третього порядку: лівий визначник і правий визначник. Да? Ще що тут є? Ну, найголовніше спільне, що тут є. Після того, що я назвав, це те, що у них однакові перші стовпчики. 1 мінус 1, 2, 1 мінус 1, 2. Ну і, до речі, так само і з третім визначником, так само 1 мінус 1, 2. Який висновок ми можемо тут зробити?
Ми можемо зробити тут висновок один, що тут немає елементарних перетворень над рядками. Якщо є елементарні перетворення, то лише над стовпчиками. Чому? Тому що елементарні перетворення над рядками змінювали б рядки. А у нас, а значить, вони б змінювали б, ну, розташування елементів в стовпчиках, і у нас не було б однакових стовпчиків. Значить, якщо ми тут використовуємо якісь елементарні перетворення, то лише над стовпчиком. Знову ж таки, оскільки визначники рівні, то ми можемо використовувати лише третє елементарне перетворення. Тому що перше і друге, вони по факту визначник змінюють. І відповідно бачимо, да, значить, ось у нас тут стоїть двійка, ось двійка, а тут має стояти нуль. А тут стоїть одиниця. Як можна з двійки зробити нуль? Треба перший стовпчик помножити на мінус 2 і додати до другого. І, о диво, у нас виходить точнісінько цей другий стовпчик. Ось. Так. Магія. Значить, і тепер, мабуть, швидше за все, таким же самим способом ми можемо зробити нуль ось тут. Да? Значить, перший стовпчик помножили на мінус 3, додали до третього і отримали. Дійсно, все спрацювало. Тобто тут вирішується питання третім елементарним перетворенням. Так. Тепер, значить, з другого робимо третій. Ну, насправді ідея вся та ж сама, така ж сама, ми так само просто, от тут у нас нуль, а має стояти двійка. Да? Значить, перший стовпчик множимо на 2, додаємо до другого, отримуємо двійку. І виявляється, весь стовпчик такий же самий. Тут стоїть нуль, а має стояти четвірка. Да? Значить, перший стовпчик множимо на 4, додаємо до третього, отримали 4. Тобто, і показали, що другий стовпчик дорівнює третьому. Точніше, вибачте, не стовпчик, визначник. Другий визначник дорівнює третьому. Так. І тепер залишилось ще одне довести, що третій визначник дорівнює нулю. Значить, у нас є спеціальна властивість, якщо я правильно пам'ятаю, під номером 5, випадки, при яких визначник дорівнює нулю. Значить, це випадки які? Або він є, або визначник містить рядок або стовпчик, що складається з нулів, або є два однакових рядки, або два однакових стовпчики, або є два пропорційних рядки, два пропорційних стовпчики, або деякий рядок є лінійною комбінацією інших рядків, відповідно, або деякі стовпчики є лінійною комбінацією інших стовпчиків. Остання умова, ми її будемо розглядати трошки пізніше, вона потребує певної підготовки. Да? Але про останній визначник ось він у нас заданий, і легко бачити, що другий і третій стовпчики, вони є пропорційними. Чому вони є пропорційними? Тому що для того, щоб мені отримати третій стовпчик, мені треба другий стовпчик помножити на 2. Mm-hmm. Да, я другий стовпчик множу на 2, отримую третій, значить вони пропорційні. Якщо визначник містить два пропорційні стовпчики, то він дорівнює нулю. Отже, все, що необхідно, ми довели. Так. Так, приклад Б. Приклад Б тут все легко і просто, тільки тут треба помітити, що два однакові не рядки, а точніше, не два однакових стовпчики, а два однакових рядки. Третій рядок. І у першого значитка, і у другого однакові. Ті ж самі міркування легко і просто приводять до потрібної відповіді. Я сподіваюся, тут нічого складного нема. Да. І врешті-решт приклад це, значить, ну тут вже треба, скажімо так, попрацювати. Отут якраз, знову ж таки, дуже добре спрацьовує питання, що спільно і що різно в цих двох визначниках. Ну, давайте почнемо з того спільного, що можна помітити одразу. От перший стовпчик 1, 2, 3, перший доданок, да? А тут просто 1, 2, 3. Оце спільне.
Правильно? Так. Тепер, що спільно у других стовпчиків зліва і справа? Отут 1 мінус 1, 1 – це що таке? Це можна розглядати, що це коефіцієнти біля ікса. 1 мінус 1, 1. Так. Правильно? Да. І що спільного у третіх стовпчиків? Ну, вони просто пропорційні. Якщо ми третій стовпчик справа помножимо на 2, то ми отримаємо третій стовпчик зліва. Угу. Лівого значника. Правильно? Так. Ось з цього і починаємо. Тобто ми можемо що зробити? Ми можемо третій стовпчик помножити на 1/2, значить, тобто по факту це двійка виноситься за знак визначника. Тобто спільний множник усіх елементів з третього стовпчика ми можемо винести за знак визначника. Отже, ми одразу отримали останній третій стовпчик такий, який має бути. Тепер і вже 1/2, яка у нас тут має бути. Дивіться, у нас 4х множник земля. Mm-hmm. От з цих 4х 1/2 вже є. Ще треба знайти десь 2х. Тепер далі. Дивимось на перший, другий стовпчик. Що у них спільного, що у них різного? У них перші доданки однакові, а другі доданки йдуть з протилежними знаками. Значить, ми можемо другий стовпчик додати до першого стовпчика. Угу. Тоді у нас ікси в першому стовпчику зникнуть, але елементи збільшаться вдвічі. Але нам це не загрожує. Чому? Тому що ми можемо знову ж таки спільну двійку, спільний множник 2, винести за знак визначника. І у нас з'явиться наша четвірка, ту, про яку ми казали, що вона там є. Так. Тепер знову ж таки дивимося перший стовпчик і другий стовпчик. 1, 2, 3, і тут доданок 1, 2, 3. Значить, ми можемо перший стовпчик помножити на мінус 1, додати до другого, і отримуємо самі ікси. І врешті-решт ікси виносимо за знак визначника і отримуємо те, що потрібно було зробити. Угу. Отже, тут нічого складного нема. Да. Можна рухатись далі, правильно? Да. Так, далі. 1,5а. Не розкриваючи визначників, довести їх рівність нулю. Тобто, це означає, що ми маємо, знову ж таки, використовуючи елементарні перетворення і властивість 5 про рівність визначників нулю, з'ясувати, що ці визначники дійсно рівні нулю. І так, перший приклад, перший визначник, ну тут, скажімо так, все певним чином легко і просто. Ну давайте вже буду дивитися ось тут, да? Значить, у нас, от якщо, да, ладно, давайте ось тут, можливо, так краще. Значить, якщо подивитися на структуру цього визначника, от що в ньому особливого? Якщо ми розглянемо, наприклад, перший рядок, то у нас є А, Б, С і одиниця. Якщо ми розглянемо другий рядок, у нас так само є А, Б, і С і одиниця, тільки вони в якомусь іншому порядку. Да? І третій рядок так само містить А, Б, С і одиниця. Значить, що можна зробити? Можна спробувати, наприклад, другий рядок додати до першого. Ну, або, наприклад, перший до другого. Це значення нема. Ну, ми додаємо другий до першого. І що ми отримуємо? Ми отримуємо А плюс Б плюс С. Однакові вирази. С плюс А і С плюс А плюс Б. Тобто, насправді, ми отримуємо, що перший стовпчик складається з однакових елементів А плюс Б плюс С. Правильно? Так. А це означає по факту що? І у нас третій стовпчик складається з однакових елементів 1, 1, 1. А це означає, що перший, третій стовпчики є пропорційними. Угу. А отже, визначник дорівнює нулю. Угу. Все. Значить, те, що вони пропорційні, ми позначили цими позначками зірочка над стовпчиками, що вони пропорційні. Для другого визначника, ну, в принципі, ситуація схожа. Значить, ми беремо тут його особливість яка?
індекс біля ікса – це номер рядка, індекс біля ігрека – це номер стовпчика. Тобто у нас виходить тут 6 індексованих змінних. Угу. Значить, що ми можемо зробити? Ну, і вони мають спільну структуру 1 плюс x, y. Ну, от можемо спробувати перший стовпчик помножити на мінус 1, додати до другого і до третього. І після того, значить, одиниці зникають, а залишається x1. Ну, легко бачити, що ми можемо зробити ось таким чином. Да, і бачимо, що ці два стовпчики, другий і третій, є пропорційними. Отже, визначник дорівнює нулю. Так. Значить, і для третього завдання, давайте ще раз поглянемо на третє. Значить, це визначник альфа, бета і гамма, де альфа, бета і гамма – корені деякого кубічного рівняння. Ось такого кубічного рівняння. Ну, тут нам знадобиться трошки знання алгебри, ну, шкільної, можливо, шкільна це також передбачає. Якщо у нас є многочлен третього степеня, і він розкладається на лінійні множники, тобто він має три кореня, значить він розкладається на лінійні множники, то звідси легко і просто зрозуміти, це узагальнена, ну, можна сказати так, теорема Вієта для многочлена третього степеня, ми можемо сказати, що оцей коефіцієнт А, це якраз дорівнює сумі оцих коренів, альфа, бета і гамма. А дивлячись на наш многочлен, який коефіцієнт стоїть біля х квадрат? Тобто А чому дорівнює? А дорівнює нулю. Правильно? Так. Тому що х квадрат немає. А це означає, що в тому рівні, якщо альфа, бета і гамма є коренями того рівняння, то сума цих коренів дорівнює нулю. А оце є ключом до розв'язання задачі. Да, значить, бачимо, він має таку структуру, але ми можемо і другий, і третій рядок додати до першого, і отримаємо однакові елементи. Альфа плюс бета плюс гамма, альфа плюс бета плюс гамма, альфа плюс бета плюс гамма. Кожен з них дорівнює нулю, отже, визначник містить рядок, який складається з нулю, отже, він сам рівний нулю. Алло. Так, все зрозуміло? Так. Туди можна? Да. Так, і здається, остання задача на сьогодні 1.6. Значить, тут три визначники. Я показую лише для першого визначника, для другого, третього – це вже для самостійного опрацювання. Значить, їх треба обчислити шляхом зведення їх до трикутного вигляду, розкладу з елементами першого рядка, розкладу з елементами першого стовпчика. І так, зведення, от перший визначник, зведення до трикутного вигляду. Значить, от дуже добре, якби у нас тут стояла не двійка, а одиниця. Ми це можемо досягти, ну, насправді, багатьма способами. І саме найпростіше це, ну, багатьма це мається на увазі трьома елементарними перетвореннями. Найпростіше це перше елементарне перетворення, оскільки у нас одиниця є. Ось одиниця у нас є в цьому першому стовпчику, значить ми міняємо місцями перший і третій рядок, отримуємо одиницю ось тут. Оскільки ми поміняли два рядки місцями, визначник змінив знак на протилежний. Ми це відобразили. Тепер далі. Третє елементарне перетворення визначник не змінює. Ми робимо нулі під цією одиницею. Замість п'ятірки і двійки робимо нулі. Наше шляхом третього елементарного перетворення ось ми отримали нулі. Визначник не змінився. Тепер далі. Ми множимо, коротше, ми позбуваємося знаків мінусів у другому рядку, знак мінус у третьому рядку, це два знаки мінуси винеслись, і ще міняємо місцями другий і третій рядок. І отримуємо мінус і мінус одиниця в третьому степені. Угу.
Наше, тобто, врешті-решт, тут буде стояти плюс. І робимо 0 під елементом 7. Тобто ось замість 17 робимо 0. Значить, множимо на мінус 17 сьомих, робимо тут 0 і отримуємо ось такий визначник. Тобто ми його звели до трикутного вигляду шляхом елементарних перетворень. Значить, ці три елементарні перетворення ми тут використали. Оце перше елементарне перетворення, оце друге елементарне перетворення і третє елементарне перетворення. Да. І тепер за властивістю, там знову не пам'ятаю, яка властивість визначників. Якщо визначник матриці трикутної форми, то він дорівнює добутку елементів по головній діагоналі. Значить, у нас по головній діагоналі стоїть 1, 7 і 47. Значить, що цей добуток нам дає магічне число 40. Оце перший спосіб шляхом зведення до трикутного вигляду. Другий спосіб – шляхом розкладу за елементами першого рядка. Значить, ось наш перший рядок. І за твердженнями, які там у нас є, визначник дорівнює сумі добутків елементів деякого рядка на їхні алгебраїчні доповнення. Значить, у нас три елементи, визначник третього порядку, значить, буде три доданки. Ось ці елементи 3, 1, 2, точніше 2, 1, 3 ми виписали. 2, 1, 3. Три. Це ті елементи, які у нас стоять в першому рядку. І тепер їхні алгебраїчні доповнення. Алгебраїчне доповнення елемента 2. Це ми подумку викреслюємо другий, вибачте, він стоїть на місці 1,1. Значить, ми викреслюємо подумки перший рядок і перший стовпчик. От залишається 3, 2, 4, 3. Ось цей визначник, він записаний. Ось він. 3, 2, 4, 3. Правильно? Так. Цієї двійки. А оскільки двійка стоїть на місці 1,1, ми ще пишемо виправлення на знак. Мінус одиниця в степені 1 плюс 1. Оце 1 плюс 1 означає, що двійка стоїть на місці 1,1. Тобто перший рядок, перший стовпчик. Для оцієї одиниці, ось ця одиниця, ось вона. Значить, подумки викреслюємо перший рядок і другий стовпчик. Залишається 5, 2, 1, 3. Ось наше 5, 2. 1, 3. І виправлення на знак, значить, одиниця стоїть на якому місці? Перший рядок, другий стовпчик, значить, 1 плюс 2. Виправлення на знак. І так само для цієї трійки. Ось трійка. Подумки викреслюємо перший рядок і третій стовпчик, залишається 5, 3, 1, 4. Виправлення на знак, тому що у нас трійка стоїть на місці 1, 3, перший рядок плюс третій стовпчик, ось здає. Після того, як ви розкриваєте ці вирази, ви отримаєте точнісінько 40. Так само по першому стовпчику. Все те ж саме. Значить, відповіді тут є і для другого, і для третього, які мають бути. Тобто, відповіді можна звірити після того, як зробити самостійно. На цьому у нас перше практичне завершилось. Так, дякую. Все тоді. Значить, домашнє завдання ще раз на... Голошую, нагадую, що ми його не задаємо, точніше, ми його не проговорюємо, що ми його вам задали, там, чи ще яким-небудь чином. Все, що ми не встигли зробити в аудиторії, і все, що з літерою «Д», то все на домашнє завдання. Тобто, от, що ми не встигли зробити? От 1, 6, 2, 3, 2, 3 приклад ми не встигли зробити, да? Ну, по факту. От 1, 3, приклад Б не встигли зробити. Ну, по суті, там все те ж саме, да? Ну, все решта начебто встигли. Значить, от це залишається на домашнє. Добре, якщо є питання,
Задавайте, якщо питань На немає. консультації. Питання на консультації. Все, тоді, значить, перше практично завершене. До побачення. Дякую. До побачення.